Вітаю! Ви дивитеся випуск новин на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Заклади громадського харчування, перукарні, організації та установи перевіряють працівники Хмельницької муніципальної дружини. Її директор Роман Цимбалюк розповідає, дружинники навідуються до керівників та роз'яснюють, яких заходів слід вживати під час карантину, аби не допустити поширення вірусу. Та нагадують про можливу відповідальність за невиконання постанови Кабміну від 11 березня цього року. Здійснювати профілактичні заходи, до яких відноситься там і це і вологе прибирання постійне, додаючи туди дезрощини і антисептики. Тобто, по-друге, це звернути увагу на свій персонал. Тобто, якщо люди є, працюють з симптомами ГРВІ, тобто залишати їх вдома, також мають забезпечити працівників своїх медичними масками. За словами Романа Цимбалюка, поки що за невжиття санітарних та гігієнічних заходів керівників закладів та установ не каратимуть. Так що уряд України вирішить застосувати штрафні санкції до порушників, муніципальна дружина виконуватиме не тільки роз'яснювальну роботу. Вони змушені це робити, тому що за це є відповідальність, є кримінальна відповідальність згідно 325 статті Кодексу кримінального України і є 42 стаття Кодексу України про адмінпорушення. На даний момент інформуємо, немає рішення центральної влади нашої стосовно таких закладів, тобто чи закриваються вони на карантин, чи не закриваються, ну, відповідно потім ми будемо відштовхуватись від цього рішення. Нагадаю, від сьогодні у Хмельницькому усі торгово-розважальні центри, магазини, заклади громадського харчування, речові ринки закрили на карантин. Таке рішення ухвалили вчора під час засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже член комісії, начальник управління ЖКГ Василь Новачок. За його словами, в місті працюють лише продуктові ринки, супермаркети та магазини, аптеки та АЗС. За словами головного спеціаліста управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталії Воронки, в електронному режимі відсьогодні працює ЦНАП. Закриті усі абонентські служби комунальних підприємств. Також у Хмельницькому розпочали дезінфікувати зупинки громадського транспорту, центральні вулиці, багатоквартирні будинки. Зі слів Наталії Воронки, перша партія експрес-тестів закуплена за кошт місця для інфекційної лікарні. Тести від держави досі не надійшли. З міського бюджету додатково виділено 5 мільйонів гривень на заходи з протидії поширення вірусу. А за потреби карантинні заходи будуть посилюватися. Правоохоронці зареєстрували заяву від хмельничанки, яка та купила в аптеці обласного центру медичні маски низької якості без сертифікату. Про це каже інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, аптека розташована на вулиці Вайсера. Надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що вона здійснила покупку марлевої маски в одній із аптек міста, що розташована по вулиці Вайсера. На місце події виїхала слідча оперативна група, здійснила ряд необхідних слідчих дій, була вилучена одна із придбаних масок. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку Хмельницького відділу поліції. Дані матеріали, копія була направлена начальнику з контролю лікарських засобів та наркотичних речовин в місті Хмельницькому. Ці матеріали їм направлені згідно статті 7 Закону України про звернення громадян. Після їхньої перевірки буде проінформовано і заявницю, і Хмельницький відділ поліції. Позапланову перевірку проведуть у аптеці, в якій, ймовірно, не сертифіковані маски, каже начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю з наркотиками в області Ігор Мілінчук. За його словами, аби покупець звернувся в правоохоронні та контролюючі служби, потрібно мати з собою чек та товар, який не задоволений покупець. Ми отримали скаргу від поліції, не від поліції, а документи отримали від поліції. Ми його зареєстрували, ці всі документи, і відправили на погодження позапланової перевірки на Держлікслужбу України. Я думаю, що в ближайший час вони її розглянуть і дадуть нам, ну, мають надати нам дозвіл на позапланову перевірку. Нагадуємо правила профілактики, щоб забезпечити себе від зараження вірусними хворобами. Часто мийте руки з милом під проточною водою – не менше 20 секунд. Намагайтеся не торкатися очей, носа і рота немитими руками. Якщо мило і вода недоступні, використовуйте дезінфекційний засіб для рук, який містить не менше 60% спирту. Це особливо важливо після користування громадським транспортом. Уникайте тісного контакту та дотримуйтеся дистанції в громадських місцях. Чхайте та кашляйте.
кашляйте, прикривши обличчя одноразовою серветкою чи рукавом. Чистіть та дезінфікуйте часто використовувані предмети і поверхні вдома і на роботі, особливо телефон, ключі та окуляри. Якщо ви погано себе почуваєте, залишайтеся вдома та зателефонуйте до лікаря. Чемпіонкою області з футзалу стала Дунаєвецька команда «Епіцентр», яка, розповідає заступник голови обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов, у фіналі змагань мала однакову кількість очок з Кам'янець-Подільським «Тірасом». Долю переможця цьогорічного чемпіонату області вирішила різниця забитих і пропущених м'ячів. У дунаєвчан перевага склала 5 м'ячів. Третє місце посіла команда «Славута» «Декор Ленд». Микола Кузнєцов каже, за кілька десятиліть це був перший футбольний матч без уболівальників. Чемпіонат Хмельницької області з футзалу відбувався в два етапи. Перший – це був груповий етап, в якому приймали участь 9 команд. І по 3 кращих з двох груп складали фінальну частину. На жаль, фінальна частина проходила без глядачів. Всі ми знаємо зараз епідеміологічну ситуацію в нашій країні. І я хочу подякувати всім прихильникам футболу, які з розумінням поставились до цієї проблеми і не створювали ажіотаж, щоб проникнути чи пройти на чемпіонат, на фінальні змагання чемпіонату. Ігри другого кола дитячо-юнацької футбольної ліги, каже Микола Кузнєцов, в якій беруть участь 29 юнацьких команд з Хмельниччини, з віком гравців від 13 до 16 років, мали б розпочатися наприкінці березня. Через карантин їх призупиняють. Коли відновлять, повідомлять після 3 квітня, розповідає заступник голови обласної асоціації футболу. Стосовно професійного футболу, то зустрічі чемпіонатів України мали розпочатися в тих числах 20 березня. Професіональна футбольна ліга, в якій приймають участь в другій лізі команда «Поділля Хмельницький» і в першій лізі «Агробізнес» Волочиськ. На сьогодні ж я знаю, що 22 числа березня місяця ще не відмінили ігри. Вони будуть проходити теж, на жаль, без глядачів. За словами Миколи Кузнєцова, сьогодні о 13-й годині зібралася Асоціація футболу України. І її учасники мають вирішити, переносити зустрічі чемпіонату України серед професійних команд чи відміняти. Наразі це усі новини на Суспільному. Побачимось о 17:00.